Країну триває просто зараз. Понад 20 постраждалих і один загиблий. Це те, що відомо на тепер про ситуацію у Харкові. У нас на зв'язку зараз Олег Сінігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олеже, на тепер знаємо про одного загиблого і 20 постраждалих в результаті обстрілу. Можете повідомити деталі, в якому стані, хто це? Ну, дивіться, да, дійсно, у нас біля 6 ракетних ударів по Шевченківському району міста Харкова. Це житлова забудова, це майже центр міста Харкова. Наразі відомо, 22 людини постраждало, одна людина загинула, 16 з них наразі госпіталізовано. Руйнування досить значні, знову ж таки, це житловий фонд. На місці працюють всі наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, національна поліція. Наразі будемо відповідно робити побудинковий обхід кожну квартиру, тому що знову ж таки вибуховими хвилями повибивало і вікна, і шибки, тобто руйнування досить значні з житлового фонду, тому відповідно прогнозуємо, що кількість постраждалих буде збільшуватися і тих, хто будуть звертатися до фактично медичних наших закладів. Ми знаємо, що ворог регулярно обстрілює Харків. Я не хочу сказати, що люди звикли до цього і місто звикло до цього, але хочу запитати, яким чином налагоджена робота екстрених служб, чи все працює злагоджено? Ми фактично працюємо у цілодобовому режимі, тобто посиленому режимі. Звичайно, одразу наші підрозділи виїжджають на місця прильотів. Однак, звичайно, що подекуди є там повторні прильоти, як, наприклад, було 30-го, відповідно, грудня, напередодні Нового року. І фактично усуваємо ще наслідки тих, тобто прильотів по сей день, оскільки це майже тисячі, це вікон. Наразі наше завдання, хоча б забити їх, да, для того, щоб не було доступу, скажімо так, до, власне кажучи, повітря, оскільки це і лікарні в тому числі. Ну і вже після того будемо вставляти і вікна, або через там програму є відновлення, або самостійно, в залежності від типу власності, того чи іншого будинку, того чи іншого закладу. Однак всі наші підрозділи наразі там працюють у посиленому режимі. Пане Олеже, тоді спитаю, що з енергопостачанням, з електрикою, з теплом, адже ми знаємо, що, ну, от, згідно з прогнозом, найближчими днями в Україні буде похолодання. Ну, ви знаєте, наразі у нас щодо теплопостачання, воно у нас надається в плановому режимі, скажімо так. Всі абсолютно котельні, які ми планували запустити, вони у нас наразі працюють. Якщо брати електропостачання, то, наприклад, у нас були обстріли прикордонних населених пунктів, і ось лише днями у нас було без електроенергії біля 60 тисяч споживачів. Наразі залишається вже 1 тисяча, тобто інших ми вже відновили, незважаючи на свята, тобто для нас свят фактично немає для наших служб. І в тому числі, попри обстріли в 5-кілометровій зоні, так само працюють наші служби для того, щоб відновити і електропостачання, і, звичайно, теплопостачання. Наразі, тобто, таких перебоїв та екстрених викликів у нас немає. Тобто, працюємо у, так би мовити, плановому режимі. Забув вас питати, чи можете дати якусь інформацію, бодай якусь, а чим сьогодні ворог, що прилетіло в Харків? Ну, знаєте, за нашу інформацію, це ракети С-300, однак, враховуючи інформацію нашої протиповітряної оборони, принаймні два були, це, відповідно, кинжали. Однак інформація ще перевіряється, на місці працюють наші служби. Пане Олеже, ми в цій годині мали говорити з очільником Київської обласної військової адміністрації про посилення контрдиверсійних заходів на Київщині, в Київській області. Ну, зрозумілих причин, у нього зараз є інші справи, і, ну, це все зрозуміло. Хочу вас запитати, а як щодо Харківщини? Ну, Харківщина межує з країною-агресоркою, на жаль. А які контрдиверсійні заходи вживаються в області зараз? Ну, ви знаєте, у нас тут є там планова робота з нашими всіма силами там оборони, з національною поліцією, службою безпеки. Ці заходи проводяться постійно виявляються, в тому числі колаборанти, і в тому числі і зараз.
там діяльність яких була впродовж минулого року чи там позаминулого вже року. Однак щодо повідомлень, які саме заходи, звичайно, що ми про них говорити не можемо, оскільки для ворога фактично це має бути несподіванка. Однак ми ці заходи проводимо постійно, проходимо і відпрацьовуємо по районах міста Харкова, по районах нашої там області, не зважаючи, чи ці райони були під окупацією, чи не були, чи це фактично тилові райони. Тому, звичайно, тут, на жаль, ще роботи досить велика, скажімо так, кількість ще. А вчергове запитаю вас, вже даруйте, про те, в умовах, в яких зараз перебуває Харків, чи допомагає міська обласна влада з евакуацією тим охочим, які бажають виїхати? Так, у нас наразі проходить евакуація з Куп'янського напрямку, де фактично проходить наразі лінія фронту. У нас діє, відповідно, гаряча лінія, куди може звернутися кожен громадянин для того, щоб йому організували евакуацію, в тому числі до міста Харкова, чи там поза межі міста Харкова, чи навіть поза межі нашої фактично там області. У нас є місця, ми можемо надавати тимчасове там помешкання у самому місті Харкові, оскільки люди, ну, фактично не хочуть виїжджати із міста. Тому ми цю роботу там фактично проводимо, і наші волонтери, наша національна поліція, звичайно, цьому сприяють. Пане Олеже, ще одне питання. На вашу думку, яка мета сьогоднішнього масованого обстрілу? Терор чи, ну, ворог цілить по якихось об'єктах? Ви знаєте, це нам приблизно нагадує удар, відповідно, 30-го числа, оскільки жодної мети чи військових об'єктів там так само не було. І фактично, і сьогодні цей удар так само, це виключно житлова інфраструктура. Ці удари хаотичні, жодних там фактично підприємств, там військового напрямку чи військові частини тощо. Тобто це виключно наша цивільна інфраструктура, це житловий фонд. Тому, звичайно, що це черговий акт фактично терору нашого місцевого населення. Ну так, абсолютно. І в Харкові поцілили в житлові будинки, в Києві теж. Пане Олеже, я вам дуже дякую. Я дякую вам за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили, незважаючи на, ну, просто екстремальну ситуацію. Це був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Дякую вам.